у кабінеті сімейного лікаря тернополянка Марія Лиха. Вона прийшла за електронним рецептом вперше. У мене бронхіт був, я прийшла, пролікувалася і зараз прийшла на повторний огляд. І ось мені виписують ще від тиску. Поки пацієнт спілкується з лікарем, медсестра Ірина Концевич виписує рецепт. Пишемо фамілію, ім'я, по батькові пацієнта, номер телефону, дату народження. Знаходиться в базі даних, відкривається. Потім пишемо назву препарата, дозу, кількість, відправляємо. Марія одразу отримує на свій телефон смс-повідомлення. З ним йде брати ліки до аптеки номер 78 у центрі Тернополя. Тут черга. Жінка вирішила не чекати. Каже, шукатиме препарат в інших аптеках. Щоб отримати препарат, Ольга Гатала чекала в черзі годину. Каже, не у всіх аптеках, що беруть участь у програмі «Доступні ліки», видають ці препарати. Я питалася лікаря, вона дзвонила по аптеках, то казали, біля 6-го магазину. Ну, там черга ще більша і отут. А так я заходила в аптеку «Подорожник», сказали, що не відпускають. Відпускати ліки за електронними рецептами в аптеці номер 78 жителям Тернополя почали з 4 квітня. Відтоді такі черги тут щодня, розповідає завідувач аптеки Ольга Жирука. Каже, вчора за програмою «Доступні ліки» обслужили 300 осіб. Це пов'язане з тим, що місто Тернополь обслуговують по даній програмі тільки аптеки обласного значення. А саме 168-ма – це Бродівська 5, 78-ма – це Руська 23, або 126-ма. З тих приватних структур, які є зареєстровані на сайті офіційному національної охорони здоров'я, тобто зареєструватися означає обслуговувати. Кожен третій рецепт «Недоступні ліки в області» виписують у Тернополі, розповідає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Медвідь. На сьогоднішній день, на ранок, майже 3,5 тисячі рецептів виписано, починаючи з 1 квітня. Виписують ці рецепти 120 лікарів, які у нас працюють в 15 амбулаторіях. Є технічна проблема з однієї з амбулаторій, яка пов'язана з центральним компонентом eHealth, некоректно синхронізуються дані, але ми на постійному зв'язку з розробниками програми, і вони обіцяють сьогодні-завтра надати таку можливість представникам цієї амбулаторії виписувати рецепти пацієнтам. Якщо захворювання хронічне і стан пацієнта не зміниться, приходити до поліклініки за кожним рецептом не обов'язково, каже Микола Медвідь. Сімейний лікар може відправляти рецепт дистанційно. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини.